підзвонив насправді Трамп Путіну. Між Трампом та Путіним відбуваються статусні ігри. Навколо майбутніх імовірних переговорів про завершення війни між Росією та Україною з'являється багато суперечливої, іноді конспірологічної, а то й фейкової інформації. У цьому контексті дуже показовою є історія з сенсаційною інформацією The Washington Post про телефонну розмову між Трампом і Путіним, яка нібито відбулася ще 7 листопада. Однак у Кремлі цю інформацію вже спростували. Це зробив речник президента Російської Федерації Дмитро Пісков. І як тоді зрозуміти історію про нібито телефонну розмову між Трампом і Путіним, яка чи то була, чи її вигадали? The Washington Post – це достатньо авторитетне видання і не буде розповсюджувати сумнівну інформацію з джерел, які не викликають довіри. З високою ймовірністю вони опублікували цю інформацію, яка була цілеспрямованим витоком із штабу Трампа. За змістом цієї інформації помітно, що вона є вигідною для Трампа, демонструє його жорстку позицію щодо Путіна. Між іншим, можливо, саме тому, що цю інформацію спростували в Кремлі. На мій погляд, інформація, яка була опублікована у The Washington Post, також мала стати прелюдією і певною формою легітимізації для офіційного дзвінка Трампа Путіну. В даному випадку треба враховувати і статусні ігри між Трампом та Путіним. Якщо Трамп першим зателефонує Путіну, навіть з добрими намірами припинити війну в Україні, то він матиме вигляд прохача, буде у слабшій позиції, як більш зацікавлена в контакті сторона. Здається, у Трампа це чудово розуміють, тому і шукають варіанти, як нейтралізувати цю проблему. Можливо, виток у The Washington Post мав стати одним з інструментів розв'язання статусних протиріч між Путіним і Трампом. Але спростування Піскова зіпсували всі ці маневри штабу Трампа. Крім того, ця ситуація зайвий раз нагадує штабу Трампа, що легкої і успішної комунікації з Путіним у них не буде. Чи була саме ця розмова між Трампом і Путіним? Можливо, знаєте, і була, але неофіційна. І така, яку Кремль не хоче підтверджувати. Що також показово і свідчить про наявність протиріч інтересів Трампа і Путіна вже на старті нового етапу їхніх взаємин. Щодо навколо переговорної метушні, то найбільш наочним її показником є хаотичний парад мирних планів Трампа, які зараз з'являються щодня в різних інтерпретаціях і іноді суперечать одна одній. Не вдаючись в деталі, зазначу, головне, така велика кількість різноманітних, навіть суперечливих мирних ініціатив від представників команди Трампа свідчить про те, що в штабі Трампа на даний момент немає чіткого, послідовного і офіційного затвердженого мирного плану щодо завершення війни між Росією та Україною. Відбувається такий собі публічний з претензією на креативність мозковий штурм щодо того, яким чином, на яких умовах можна завершити війну в Україні. Але одночасно це свідчить про те, що остаточне рішення розв'язання цієї проблеми і досі не ухвалено. І коли це рішення буде ухвалено, ми не знаємо. Можливо, це буде ухвалюватися в процесі самих мирних переговорів. Будуть виходити з базових ідей, а деталі узгоджуватимуть під час самих перемовин. В цій ситуації є постійні ризики, але є й певні можливості. Інша річ, хто цим більше скористається? Ми чи росіяни? І в цьому контексті буде дуже важливо, хто саме буде переговорниками від Трампа. Ось такі справи і історії, друзі. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що думаєте з цього приводу, а також я дуже був би радий побачити в коментарях ваші побажання щодо наступних тем для обговорень. Тільки, друзі, я дуже прошу реальних тем. А не розкажіть про корупцію у Зеленського. Що тут розказувати? Всі і так все бачать. Повірте, ми не телеканал. У нас немає штату розслідувачів. Нас ніхто не спонсорує. Як бачите, у нас немає шикарної студії і дорогущої апаратури. Ми майже цілодобово і 24/7 відслідковуємо всі новини та події, аби зібрати їх вкупу, проаналізувати та в доступному вигляді вже подати вам. Тому, якщо вам не складно, ми були б дуже вдячні за поширення наших відео у соціальних мережах. На жаль, ми спостерігаємо таку тенденцію, що ви дуже мало репостите наші відео. Така ваша вдячність. Я дякую всім за довіру нашому каналу.
Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатися на канал, якщо ви ще не підписані. Якщо є бажання і можливість, ми будемо вдячні за фінансову підтримку нашої роботи. Посилання на банку є на ваших екранах, а також в описі до цього відео. Ну і на завершення, вже традиційне. Слава Україні! Слава силам оборони! І пам'ятайте, що принесло вчора, живіть сьогоденням і вірте у майбутнє, своє та країни.